Фестиваль техніки та інженерії планували відкрити ефектно. Чекали на приїзд міського голови та затягнули початок на півгодини. За сценарієм, завіса мала розчинитись під дією спеціально розпиленого розчину та явити публіці величезного трансформера. Та не так сталося, як гадалось. Знаєте, я з юмором дивлюся, що нам заграждення та штору не вдалося розтворити. Про робота я взагалі хочу сказати, що, знаєте, як в тому старому совєтському фільмі, на його місці повинен був бути я. І можна його хоча б не роздівати при всіх, хоча б уведіть його за куліси. Утім, організатори швидко реабілітувались та відправили гостей на лекторій – один із трьох паралельних блоків заходу. 50 спікерів протягом двох днів ділились досвідом з початківцями та винахідниками. В програмі 5 тем – від технічної освіти нового покоління до космічних технологій. Загалом у фесті взяли участь 90 компаній з Дніпра, Чернігова, Харкова, Одеси та Києва. Тут представлені космічні технології. Тут є конструктори для діток. Тут є робототехніка, як дитяча, так і більш складна. Тут є зрелищні хімія, фізика, експерименти, коли все шипить, змішується, горить. Сьогодні тут буде чемпіонат України по гонкам дронів. Тут зібрано 60 пілотів з усієї України, які будуть змагатися в пілотуванні дронів. Такої складної траси в Україні ще не було. Ми, чесно говоря, як пілоти, не представляємо на текущий момент, як ми його проходити будемо. Ми на такому навіть не тренувалися, на такому рівні. Всі стандартні гонки по всьому світу, вони на рівній площадці зібрані. Тут набір висоти. Наверное, метров 50 точно есть. Гоночні квадрокоптери можуть розганятися до 140 км на годину і не бояться падінь з висоти. Конкурсанти збирали їх самостійно, тож двох однакових на змаганні не побачити. І електроніка, і програмне забезпечення авторської роботи. Аби професійно увійти в такий спорт, необхідно щонайменше $1000 на запчастини. Любителям вистачить 400. Інші не менш захопливі змагання пройшли на другий день фестивалю. Гонки радіоуправляємих моделей. Це, мені кажеться, любой мужчина, хоч мальчик, хоч зрослий. И при виде от такого размера радиоуправляемого внедорожника придет в восторг, забудет, что он топ-менеджер и начнет там ей управлять. На этом фестивале есть все для мужчин в возрасте от 3 лет и до 80-90, сколько кому Бог отвел прожить. Та чому ж тільки для чоловіків? Таке питання змусило одного з організаторів почервоніти. Каже, необачливо піддався стереотипу. Не муж, розказав, в інтернеті знайшов рекламу. У мене дитина дуже любить такі технології, роботів, літаючі вертольоти. Всю технику, это и он просто помешанный там все. Мы пришли с ребенком посмотреть, ему очень интересно. Понравились игрушки, которые продаются. Ну, а так понравились дроны летающие, ракеты, которые запускали, понравились. Понравилось очень сильно, ему понравилось управлять подводной лодкой, которая с камерой. Interpipe Tech Fest пройшов уперше за підтримки багатьох компаній та організацій. Діти у захваті, тож, мабуть, з основним завданням упорались. У Дніпрі вже підростає покоління винахідників. Тепер ініціаторам залишається підбити підсумки та вирішити, чи зробити захід щорічним. Юлія Красовська, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.